Майдан Незалежності у Хмельницькому. Сьогодні зранку сюди приїхали лісівники з усієї області. Серед них і пан Ілля. Він уже 30 років працює кранівником на державному підприємстві «Летичівський лісгосп». Лісове господарство хоче забрати в частні руки. Ми проти цього. Ліквідувати державні лісгоспи, перетворивши їх у філії великої корпоративної компанії. Саме це передбачає стратегія розвитку галузі, яку 15 листопада прийняв Кабінет міністрів. Це означає, що поки ще діючі лісництва уже не будуть самостійними юридичними особами і не матимуть права здійснювати господарську діяльність. Оцей проект, який був запропонований, він передбачав створення єдиної холдингової компанії з корпоративними правами, що передбачає ліквідацію лісогосподарських підприємств, і наші трудові колективи, лісівники, не згідні. На Хмельниччині нині діють 10 лісгоспів. У кожному працює щонайменше 200 людей. Якщо запропонована урядом реформа відбудеться, селам загрожує безробіття, переконані учасники акції. Наші основні структурні підрозділи знаходяться на території сільських рад. Це сільська місцевість. І де крім лісництв немає іншої роботи, то наші працівники можуть залишитися безробітними. А безумовно, у кожного в них за спиною сім'ї, родини, яких теж треба забезпечувати. Галузь потребує реформ, але не таких, впевнені працівники лісу. Насамперед хочуть, щоб їх вивели з структури Мінагрополітики і не забирали нинішніх повноважень. Наше підприємство своєчасно платить кошти бюджет, забезпечення соціальної сфери працівників. Ми хочемо, щоб наше підприємство залишилося в такому статусі, в якому воно зараз є. А ще просять державу хоча б частково відновити фінансування галузі. Ті, хто нині вийшли на Хмельницький майдан Незалежності, переконують, відраховують гроші з власних зарплат на охорону та захист угідь. Фінансування на лісовідновлення, захист лісу, охорону лісів. Мінімальне необхідне фінансування для того, щоб галузь могла вижити, це 730 мільйонів гривень. Із необхідних загалом 2,5 мільярдів. За словами учасників акції, вони і надалі домагатимуться, аби в стратегії розвитку лісової галузі врахували їхні пропозиції. Від обласної влади не вимагають нічого. Хочуть лише, щоб їх почули у столиці. Такі акції сьогодні відбулися і в інших областях України. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.